хвилини мовчання, похилені голови, покладання квітів і молитва. Так вшанували учасників бойових дій на території інших держав в Ужгороді. Молимося за упокоєння душ почилих воїнів українських об'єднаних, яких сьогодні тут поминаємо, і за відпущення всякої прави невільної же і невільної. Пам'ятника «Скорботна мати» на православній набережні зібралися небайдужі закарпатці. Вшановують українських героїв. Серед них майже 5,5 тисяч краян, які брали участь у локальних бойових конфліктах у різних державах світу. Війна в Афганістані найкривавіша. Втрати сягають 14 тисяч осіб. 57 імен військових зі срібної землі викарбовано на пам'ятній дошці. Достойні поваги, тому що де би їх не відправила, чи та держава, в якій ми були, чи в цій, вони виконують із гордістю, із всіма повагами, виконують свій обов'язок, які би країні вони не були. Розумієте? І тому нам треба пам'ятати, особливо сьогодні, так, коли в нас йде така кривава війна, як із Майдану афганці зібралися і йшли на Майдан. Я сам особисто теж і тут Майдан. І тепер воюють наші хлопці. Молоді українці зараз героїчно боронять рідну країну. Їх подвиг навіки в історії незалежності України. Це зараз важливо, і кожен повинен якось бути причетним до цього, якось працювати над тим, над обороною нашої країни, і щоб ми далі закінчили з цим і відбудовували, і продовжували рухатися вперед. Після бойових дій з ПСНИ, інвалід другої групи, я прийшов вшанувати загиблих хлопців, які загинули українці в конфліктах в інших державах. Якщо провести аналогію, то порівнянь немає. Була система, яка заставила цих хлопців це виконувати. Ну, ми вшановуємо любого українця, який загинув на чужій території, на своїй території України. За свій народ, за свою державу, батьківщину, батьків, людей простих, за все, за нашу незалежність, свободу. Урочистості не оминули увагою і представники влади місцевої та обласної. 35 років назад останній військовослужбовець покинув територію Афганістану. Понад 30 років мирний контингент українських військових захищав по всьому світу, в понад 20 країнах, цивільне населення, захищав їхню свободу, право на життя та цивілізовані цінності. 160 тисяч українців приймали участь у афганській війні, яку розв'язала радянська влада. Думаю, що вони воювали не за свої ідеали і не за свої цінності, але на той час вони мусили приймати участь у цих війнах. І дуже багато воїнів-афганців приймає зараз участь і у нашій війні, яка відбувається зараз з Російською Федерацією. Хочу віддати світлу пам'ять тим, які померли, і також які зараз приймають участь у цій війні. Слава Україні! Вічна пам'ять героям України!